Сенцова можуть обміняти на росіян, засуджених у США за торгівлю зброєю. Прибула в Одесу банда. В хостелі затримали понад 20 озброєних молодиків. Грандіозна вистава посеред вулиці. У столиці відкрився театральний сезон. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Торнер. Добрий день. Одного бійця поранено на сході країни минулої доби. Окупанти обстрілювали позиції армійців 26 разів. Застосували і важке озброєння. У районі Луганського на Світлодарській дузі тричі завдавали ударів із 120-х мінометів. Із такої ж зброї били на Приазов'ї, по Гнутовому та Водяному. Окрім того, вели вогонь із протитанкових ракетних комплексів та бронетехніки. Українські військові були змушені відповісти. Розвідка повідомляє про 4 знищених і 8 поранених бойовиків. Наша знімальна група побувала на передових позиціях армійців поблизу Авдіївки. Русські уїхали, а ці тепер сидять ніже води, ніже трави. Нічого не роблять. Околиця Авдіївки, неподалік Ясинувацька розв'язка. Це передова, де майже кожен метр землі зрошений кров'ю українських солдатів. Бійці кажуть, зараз тут тиша і спокій, порівняно з тим, що було ще півтора місяця тому. Час від часу стріляють ворожі снайпери, але до цього хлопцям не звикати. Ребята на посту були, ну, пролетіло 2-3 рази, ну, одиночними, снайперські і по позиції, так що. Працюють крупнокаліберні пулемети, стрілкові. У нас просто дистанції такі, що достатньо і автомат Калашникова. Про війну і диспозицію сторін нам розповідає Олександр. 30 років, він офіцер з Краматорська. В армії від початку бойових дій. Ну, у мене історія стандартна, простого чоловіка, простого чоловіка, у якого були свої цілі, своє майбутнє, тобто, яке навіть, можна сказати, не зв'язане з війною. На 2014 рік просто все перечеркнув. Олександр – магістр політології та філософії, а ще закінчив Академію Держуправління при президентові України. Але зараз у формі і з автоматом на передовій. У підпорядкуванні – рота солдатів. Мені потрібно вже захищати кандидатську, здавати плани. А я просто подивився, ну, мені стало скучно. От реально скучно. Тому що для воювавших мужчин війна ніколи не закінчується. І я навіть для себе таку формулу виробив, що я політика, коли я по мобілізації пішов на війну, я політикою займався більше, ніж на кафедрі політології. Війна неодмінно закінчиться нашою перемогою. Олександр у цьому впевнений. Аналізує як політолог, як військовий. Потрібен момент і армія з досвідчених бійців, яка у нас уже є. Якщо в якийсь період, якщо політична ситуація сложиться в нашу сторону, а може і нам прийдеться видавлювати противника і забирати свої території, це буде говорити об активній фазі війни, то багато повернуться. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Дмитро Раскольніков, Ігор Щепет. Новини телеканалу Інтер. У підконтрольній бойовикам горлівців на міні підірвалися 4 підлітків. 3 з них загинули. Ще одного 10-річного хлопчика госпіталізували у тяжкому стані. Тепер лікарі борються за його життя. Діти гуляли у лісосмузії на окупованій території, яку напередодні замінували бойовики. Представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Луганській і Донецькій областях Павло Олесянський заявив, що трагедія сталася з вини бойовиків, адже вони нехтують домовленості про розмінування. Відповідний документ підписали у Мінську ще 2 роки тому. Телевежу, яка транслюватиме українські канали в окупованих районах, встановили на Донеччині. Споруда розташована у селищі Гірник Селидівського району за 50 кілометрів від Донецька. Її висота 190 метрів, повідомили у компанії телемережі України. Росія оголосила умови повернення Олега Сенцова в Україну. За звільнення українського режисера, Москва вимагає видачі своїх громадян, засуджених у США. Про це пише російське видання «Нова газета» з посиланням на джерело, близьке до переговорів про обмін полоненими між Росією і Україною. Йдеться про Віктора Бута та Костянтина Ярошенка, яких затримали за торгівлю зброєю, наркотиками та підтримку терористів. А також про Марію Бутіну, підозрюваному у незаконному лобіюванні інтересів Росії в Америці. За словами джерела, Москва готова обговорювати це безпосередньо з Вашингтоном.
25 озброєних чоловіків затримала поліція в одеському хостелі. Як повідомили правоохоронці, усі затримані не місцеві. У поліцію надійшла інформація про підозрілих постояльців. Під час перевірки у них виявили кілька десятків одиниць зброї та набої. Особи всіх затриманих уже встановили. Тепер з'ясовують, з якою метою озброєні гості приїхали в Одесу. Поліція просить містян повідомляти про будь-яких підозрілих людей. Нічне пограбування зі стріляниною в центрі Києва. Невідомі вдерлись у приватний будинок і забрали цінні речі. На виклик одразу прибули поліцейські. Утікаючи, грабіжники відкрили вогонь і кинули гранату. Одного правоохоронця поранено. Нині він у лікарні, його життю нічого не загрожує. Згодом неподалік будинку поліцейські знайшли мертвого чоловіка. Тепер встановлюють його особу та чи був він причетний до пограбування. У столиці діє план перехоплення. Було використано гранату. Одразу один поліцейський отримав поранення вогнепальні, його доставили швидку допомогу. На теперішній час його життю нічого не загрожує. В ході переслідування неподалік, скажімо так, міста відходу було знайдено труп чоловіка з вогнепальними пораненнями. На теперішній час перевіряється. Ми вважаємо, що він причетний до скоєння цього розбійного нападу. У Запоріжжі на Дніпрі перекинувся катер із трьома людьми. Один чоловік загинув і ще одного госпіталізовано. Човен рухався на великій швидкості. За словами очевидців, раптово з нього випали двоє чоловіків. За інформацією місцевих ЗМІ, загиблий правоохоронець – співробітник управління захисту економіки. У лікарні з тяжкими травмами – начальник Запорізького рибоохоронного патруля. Третій чоловік – теж правоохоронець, не постраждав. Поки що ані поліція, ані рибінспекція жодних коментарів не дають. Наші журналісти на місці з'ясовують подробиці, тож більше інформації дивіться у вечірніх випусках. У Смілі на Черкащині черговий скандал із використанням бюджетних грошей. Ремонт туалету у міському будинку культури, у який вклали майже 300 тисяч гривень, став посміховиськом. Чому, розповість Станіслав Кухарчук. Яскраві афіші та новенький фасад Смілянського будинку культури так і кличуть зайти всередину. Але там нічого не змінилося з 90-х. Обдерті стіни, атракціони радянських часів, старі меблі. Директор виправдовується. Мовляв, ремонти тільки почалися, тому спершу взялися за найголовніше – зовнішній вигляд і вбиральні. Вони заховані в глибині коридору цокольного поверху. Зараз заходів немає, тут туалети зустрічають новенькими пластиковими дверима. Та відвідувачі чомусь ділитися враженнями від ремонту не поспішають. А можете сказати два слова буквально? Ні. Від блиску плитки та сучасної сантехніки просто мерехтить в очах. На ремонт цих туалетів місто витратило понад 280 тисяч гривень. Схоже, що за задумом авторів цієї вбиральні тут все має сприяти невимушеному спілкуванню. Ось, наприклад, тут можна у карколомній позі поділитися враженнями від вистави чи концерту. Причому дивитися в очі співрозмовнику, як бачите, тут ніщо не заважає. Ці вбиральні працюють ще з липня. Директор будинку культури каже, проектом передбачались і окремі кабінки, і навіть опалення. Міськрада виділила на ремонт майже 400 тисяч гривень, але раптом чверть цієї суми забрали на нагальніші потреби. Звертаємося до депутатів, заводимо їх сюди, кого побачу, за руку беру, привожу, показую. Деякі час вигляд роблять, щоб вони перший раз чи чують. Ну так. Нагальні питання – це пандуси на криття у міській бібліотеці. Таке рішення у квітні затвердила бюджетна комісія Смілянського міськвиконкому, а потім винесла на сесію міськради. Комісія вже давно розпущена. Її колишній голова вже не пам'ятає, на що перерозподіляли гроші, виділені на ремонт туалетів. Я не голосував за те, що забрали кошти. Я треба було повністю закінчувати. Більшість голосів прийняти таке рішення. Така концепція вбиралень громадськість просто шокувала. Вже тиждень конструкцію активно обговорюють в соціальних мережах. Маїна Кулик опікується проблемою безперешкодного доступу до громадських місць людей з обмеженими можливостями. Кажеться, вбиральня порушує право на повагу до гідності не тільки для інвалідів, а й інших людей. Тут навіть для людини, яка не має вад, ви знаєте, залізти, це абсолютно порушення по кожному цьому. У Смілянській мерії обіцяють виправити ситуацію і дофінансувати проект. Щоправда, через необхідність тендерних процедур це може статися тільки через місяць-два.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. Із Донбасу у Центральну Африку українські військові у складі миротворчої місії ООН несуть службу у Демократичній Республіці Конго. У країні тривалий час точиться громадянський конфлікт. Яка вона, чужа війна, розповідає Геннадій Вівденко. Україна вже восьмий рік бере участь у миротворчій операції в Республіці Конго. Головна база наших миротворців розташована у місті Гома на сході країни. На озброєні вояків бойові вертольоти Мі-24 та Мі-8. Час від часу в Україні розпочинаються бої між урядовими військами, контингентом ООН з одного боку та озброєними сепаратистськими угрупуваннями зі сходу Конго з іншого боку. Ось учора, наприклад, точився бій у зоні відповідальності українських миротворців. Приходиться стикатися з бойовиками і з проблемами на різних територіях. В цілому в країні обстановка неспокійна. 90% тому ми виконуємо транспортні завдання. Але Мі-24 виконують завдання по прикриттю при переброзці особового складу та при необхідності авіаційне застосування озброєння. Загострення бойових дій українське командування пов'язує з наближенням президентських виборів у цій країні. За останні кілька місяців українським вертольотникам довелося 8 разів відкривати вогонь по бойовиках, що намагалися атакувати мирні помешкання та бази ООН. Нещодавно, якщо ми знаємо, був напад на місцеве населення, мирне населення групи. Однієї з груп загинуло 18 чоловік. Вчора теж відбувався бій в даному місці, в місті Бені. Піхотні війська відбили цей даний напад. Всі пілоти, які в нас тут є, вони всі приймали участь в операції на сході України. Відповідно, якщо поступає команда від командування місії ООН, українські гвинтокрили чи Мі-24, чи Мі-8 відразу виконують поставлені їм завдання. Ісходя з того, що тут дуже плоха дорожня розв'язка і к деяким населеним пунктам невозможно добратися зі земним транспортом, наше перебування тут є пріоритетним для виконання всіх задач місії ООН. У місті Гома, найбільшому на сході Конго, українським миротворцям разом із колегами ще з 20 країн вдається утримувати ситуацію стабільною. Місцеві жителі висловлюють підтримку нашим бійцям, дехто навіть вивчив українську мову. Український добрий, пліщо місіон допомагати, коли українського тут, український буде там і все, діло закінчить, буде порядок. Загалом на сході Конго перебувають 250 українських військових. Це вже восьма ротація. Майже всі вони мають досвід бойових дій на сході України. Геннадій Вівденко, Володимир Фітьо, Сергій Дубінин. Новини телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго. Понад 18 тисяч людей загинули від рук російських військових за 3 роки їхньої участі в сирійській війні. Такі дані Сирійського центру моніторингу прав людини. Серед загиблих майже 8 тисяч мирних жителів, понад 3 тисячі з них – жінки та діти. За допомогою російської армії, режим Асада взяв під контроль уже близько 2/3 Сирії. Тим часом у Комітеті Російської Ради Федерації з оборони та безпеки офіційно заявили, за 3 роки операції в Сирії загинули 112 російських військовослужбовців. Експерти припускають, що ці дані значно применшені. Мовляв, лише 7 лютого цього року під час атаки на сили коаліції, очолювані США, загинуло 300 росіян. Крім того, не враховано втрати російських найманців, що воюють у Сирії неофіційно. За створення Радбезу ЄС виступає канцлер ФРН Ангела Меркель. Про це вона заявила напередодні в Баварії. Головне завдання майбутнього органа – зміцнення дієздатності і формування нового порядку в питаннях зовнішньої політики Євросоюзу. Уперше ідею створення Ради безпеки ЄС обговорювали в рамках німецько-французьких міжурядових консультацій в червні цього року. У ній можуть бути представлені не всі 27 країн євроспільноти одночасно, а на ротаційній основі. Однією торгівельною війною менше. Канада, США та Мексика уклали новий договір про торгівлю, який замінить північноамериканську угоду про вільну торгівлю. Цього домагався Дональд Трамп. Спочатку вдалося домовитися з Мексикою, а потім і з Канадою. Подробиці угоди поки що не розголошують. В оприлюдненій спільній заяві голови МЗС Канади Хрісті Фріланд і торгівельного представника США Роберта Лайтхайзера йдеться про те, що новий договір забезпечить вільніші ринки, справедливішу торгівлю та стійке економічне зростання в регіоні.
Європейський Союз виділив 1,5 мільйона євро допомоги жертвам землетрусу та цунамі в Індонезії. Кількість загиблих зросла до 1200. Такі дані тамтешнього управління з ліквідації стихійних лих. За оцінками Червоного Хреста, кількість постраждалих перевалила за 1,5 мільйона. Хвилі, спричинені землетрусом, сягали 6 метрів заввишки. Вода поховала під собою цілі селища. Більшість мешканців загинули під уламками зруйнованих будинків. До рятувальної операції влада залучила армію. Із зони лиха постраждалих евакуюють у табори тимчасового перебування. На даний момент ми розмістили 48 025 осіб, які були змушені залишити свої домівки. Це загальна кількість евакуйованих з 94 районів лиха. Щонайменше 2 людини загинули, понад 100 травмовані унаслідок тайфуну Трамі в Японії. Швидкість вітру там сягнула 160 км за годину. У Токіо потужний вітер виривав із корінням дерева, трощив автівки та вітрини крамниць. У західній префектурі Мідзаякі місцева річка вийшла з берегів, затопила десятки будинків. Знеструмлено майже 500 000 осель. Евакуйовано понад 120 тисяч мешканців. Скасовано сотні авіарейсів. Через повалені дерева призупинено рух потягів. Зупинка залізниці була вимушеним заходом. У такий спосіб ми хотіли уникнути подальших руйнувань та хаосу на шляхах. Десятки тисяч бразилійок вийшли на акцію проти ультраправого кандидата Жаїру Болсонару. Його вважають фаворитом президентських перегонів. Вибори відбудуться вже 7 жовтня. Протестувальниці обурені жінко-ненависницькими та гомофобними висловлюваннями політика. І вони несли плакати з написом «Не він». Через скандальні заяви Болсонару вже встигли охрестити бразильським Дональдом Трампом. Акції протесту відбулися і поза межами Бразилії – у Дубліні, Парижі, Будапешті та Бейруті. На підтримку жінок вийшли також чоловіки. Нашій країні вже багато через що випало пройти, а тепер ще й ці вибори. Ми мусимо боротися, зробити все, щоб ті ідеї, які сповідує Болсонару, не були втілені в життя. Антидопінговий пес. У Швеції застосовують новий метод виявлення заборонених речовин у спортсменів. Там пошукових собак вчать винюхувати не наркотики, а допінг. Який вигляд має гроза шведських атлетів, знає Аліса Орлова. До одного з хокейних залів Стокгольма приїхав чотирилапий винюхувач. Спрінгер-спанієль Моллі бігає коридорами і зазирає по усіх закутках у пошуках речовини, яку її дресирувальники заховали у роздягальні, взутті та сміттєвих баках. Так собаку готують для унікальної місії. Він стане першим у світі пошуковим псом, який виявлятиме не наркотики, а допінг. Вона може виявити багато речовин – стероїди, тестостерон, звичайно, різноманітні порошки, таблетки. Винюхає навіть закриті ампули з забороненою рідиною. Швеція поки що перша у світі країна, фахівці якої вирішили створити новий напрям у дресируванні пошукових собак. Головна мета цієї ініціативи – мінімізувати вживання спортсменами препаратів, які штучно підвищують їхню витривалість. Звичайно, ми не можемо вилучити з ринку усі речовини. Їх використовують передусім з лікувальною метою. Утім, відтепер завжди зможемо виявити спортсмена, який вдався до нечесної гри, і притягнути його до відповідальності. Молі, яка народилася у Північній Ірландії, раніше була пошуковим собакою на шведській митниці. Там її помітив Майкл і не зміг пройти повз. Знаючи про пошукові таланти своєї улюблениці, Майкл, який працює антидопінговим офіцером у Шведській федерації спорту, вирішив долучити Молі до професії. Я вже знаю, що різні антидопінгові організації також замислюються про використання таких собак. Звичайно, ми змушуємо спортсменів здавати аналіз на допінг, але нам вже давно потрібні нові методи. Я думаю, Молі допоможе саме запобігти вживанню спортсменами допінгу, а не виявляти це постфактум. Молі тренується вже майже рік, тому вже невдовзі зможе приступити до роботи. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Масштабний велопробіг влаштували у Львові. Кілька сотень його учасників проїхали на своїх двоколісниках 100 метрів горбистою місцевістю. Як долали нелегкий маршрут, бачила Галина Якушко. Площа Ринок, 400 велосипедистів зібралися, щоб позмагатися в швидкості і витривалості. Тут стартує велопробіг «Львівська сотка». Якщо проїхати просто 100 кілометрів, потрібно просто регулярно кататись.
Якщо ви хочете виїхати там з 3 годин, то потрібно бути монстром, як хлопці, от, і катати по 100, по 200 кілометрів регулярно. На питання, у чому сила, ці хлопці без вагань відповідають. Ну як ногах. Сили в ногах. Кожен день, не шкодуючи сил, вони намотують на своєму велосипеді по кілька десятків кілометрів. У мене, наприклад, за рік, ну, з нового року по сьогоднішній день десь вийшло вже майже 19-20 тисяч накату кілометрів. Серед учасників не тільки чоловіки. Марічка приїхала з Києва, щоб позмагатися з собою. Велоспорт для того, щоб перемагати себе, перемагати біль, перемагати страх, перемагати невпевненість. Тому хай якою я приїду, але для мене це буде перемога над собою. 100 кілометрів – це досяжна дистанція для будь-кого, хто перебуває в відносно непоганій фізичній формі. Ті, хто їдуть найшвидше, найтренованіші проїдуть, я думаю, десь до 3 годин, може 2.50, 2.40 навіть. Велосипедисти їдуть за спеціальною технологією. Гонщики є от впереді, один устал, ушов назад, второй в смену веде. Потоки за велосипедистом легче їхати. Передній вітер розбиває. Ззаді вже 30% енергії менше тратять. Бажано мати шосейний велосипед. Це такий, як це. Тобто вузькі колеса, великі колеса, легка рама, руль, баран для того, щоб можна було різну посадку займати. Маршрут проходить через кілька сіл і міст. Основна складність – стрімкі перепади висот. Класно, супер. Дуже чудово. Гарна погода, трохи розпогодилась. На тоні просто шикарно. Їхати супер. Нормально. Добре, що так. А скільки там років? 67. Фінішу дістаються не всі. Дехто сходить з дистанції, ще хтось травмується. Переможцем цієї велогонки став слюсар зі Львова Віктор Гузов. 100 кілометрів шляху він подолав трохи більше, ніж за 2 години. Було дуже складно, тому що, по-перше, дуже сильний перепад був сьогодні температур. Дуже сильні сьогодні були суперники. Дуже дякую моєму напарнику Василю на боці. Гарно з ним сьогодні спрацювали, ну і за Львовом перше друге місце. Проте медаль отримує кожен, хто перетнув фінішну пряму. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів. Десятки артистів напередодні пройшли вулицями Києва. Клоуни, міми, хористи, музиканти та драматичні актори мандрували від театру до театру та виступали просто неба. Для чого на день вони вирішили залишити сцену, дивіться далі. Тут не потрібен квиток і не треба чекати 3 дзвінків. Артисти столичних колективів виступають просто неба. Тут і вистава, і циркове шоу, і концерт – усе одразу. Це те, щоб показати, що ми є, і що ми теж люди. Ми можемо веселитися отак от, скільки всіх. Нам не обов'язково бути на сцені, щоб бути собою. І це взагалі піднімає настрій. Дуже піднімає настрій. Дуже, це дуже потрібно. За кілька хвилин вони виступатимуть уже на іншій сцені. Всі разом, довжелезною колоною. Артисти рушають до пам'ятника українському драматургу Лесю Курбасу. Таку акцію до відкриття театрального сезону в столиці влаштовують 2-й рік поспіль. Учасники – це всі, хто є на цій вулиці. Ми не ставили собі на меті вивести труп і продемонструвати кількість. А так, аби люди погралися і відчули себе королями в цьому житті, в цьому місті. Дуже добре, що актори об'єдналися і дають оцей імпульс відчуття свята. Свята в нашому стародревньому місті Києві. Мода на талановиту виставу. Ось мода яка, на талановитих акторів. Сучасне прочитання лісової пісні у виконанні акторів молодого театру. Замість сцени – балкон, замість куліс – вікна. Довкола їздять машини, перехожі дивуються, глядачі дивляться з протилежного боку вулиці, затамувавши подих. Обніміть їх! Швидше до нас! Підійдіть, будь ласка! Кохання має безліч форм. І одна з них – це театр. Насправді, кожній людині може сподобатись вистава, тому що вистава зачіпає найглибші людські почуття. І наші режисери, молоді, дорослі, всі ми будуємо свої вистави на особливих людських почуттях. Поліна Спасенко, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал Інтер. У Швеції стартує Нобелівський тиждень. Сьогодні по обіді стануть відомі імена лауреатів премії з фізіології або медицини, завтра з фізики, а післязавтра з хімії. Лауреата Нобелівської премії миру традиційно оголосять у норвезькому Осло 5 жовтня, а 8-го у Стокгольмі назвуть володаря відзнаки з економіки. Від вручення літературної премії цьогоріч вирішили відмовитися через сексуальний скандал у комітеті, який визначає ім'я лауреата.
Такі новини на цей час. О 17:40 про події дня загалом вам розкаже мій колега Олексій Фадієв. Ми побачимося завтра. Гарного вам дня!